Швидше! Все марно! Що трапилося? Швидше, швидше! Все марно! Ми її втрачаємо! Та припини ти! Ми її втрачаємо! Це кінець! Я тут завжди відпочиваю. Розповідай, де пропадала. Люблю ці місця. Ми вчора бачили. Але для мене день ціла вічність. Ти ж знаєш, як мені сумно без тебе. О, Юрія! Привіт. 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 Ну, розповідай. Та нічого доброго. Нудьга. Не хвилюйся, я з тобою. Тепер про тебе. Шеф незадоволений твоєю статтею? Я зараз. Ну, а що я міг зробити? Тепер я навряд зможу тобі допомогти. Якби я написав про Гематуса, це була б сенсація. Прошу. Я давно хочу написати про нього. Ха, це нереально. Ну чому нереально? Чому? Знайомтеся, це Чіпа. Чіпа, це хлопчики. Вибачте, Юля, тобі коктейль? Мені вермут, а їй води і морозиво. Ти ж любиш морозиво? Я люблю розпоряджатися сама собою і мати те, що хочу. Чуєш? Мені, будь ласка, теж. Якби до нього прорватися, ти лишень подумай. Інтерв'ю з забутим генієм. Де ж ти шукатимеш його? Кажуть, він зник безвісти. А я таки спробую. Ти зрозумій, коли ця людина була на вершині слави, від таких, як ти, відбою не було. Дякую. Крім невдах твого департаменту, йому набридали чудові жінки, котрі краще за тебе розумілися в біології. І де ж він живе? А дідько його знає. Потрібен хтось з академії. У тебе там є хтось? Є той що. А ти сама коли-небудь чула про Гематуса? Та хто це? Я чую, в останній газеті надрукували твоє інтерв'ю? Так. Про що? Собачі рапсодії. Можу і Гематусом зайнятися. Пані, ваше морозиво тане. Ходім звідси. Мені це все набридло, чуєш? Я йду геть. Джульєтонько, повідай нам, будь ласка, де ти знайшла такого Ромео? Це було нелегко, любий. Щасти! До зустрічі! За місто ти не хочеш. До моїх друзів також що ти взагалі хочеш, а? Ця подорож, ти гадаєш, вона тобі вдасться? Слухай, лінь їхати, так і скажи. І взагалі не втручайся. Ну, звичайно, я твій офіціант. Біцепс грай. Замовкни. Я ваш машталер, мем. Ти ідіот просто. Юля! Завтра зранку я буду тут. От вперта. Ну ти гуморист, не помічав за тобою. Гаразд. Домовимось так. Завтра ти почнеш? Вранці, в суботу, я чекатиму. Документацію я візьму? Не треба. Я обійдуся без цього. Все вже ясно. А Ханна? Що з нею робити?
Я дуже вдячний їй, але кожна історія має свій кінець. Отож, до суботи? Так. Так пізно. Я хочу з тобою поговорити. А. Мені треба дізнатися про одну людину. Про кого? Хто такий Гематос? Ти не забула, що мене завтра запрошені в гості? Тобі пора спати. Ну що з тобою? Навіщо тобі? Треба. А хто тобі сказав про нього? Цікавишся наукою? Ну, як ти, напевно, здогадуєшся, Гематос, це був такий вчений. Ну, про його відкриття ходили неймовірні чутки, брудні історії. Я нічого не знаю про нього. Та й ніхто не знає вже, мабуть, років 15. А то ж опус для своєї бульварної газетки. Чому ти зі мною так розмовляєш? Вчасно повертайся, вчасно лягай спати, вчасно їж. І все, і більше нічого. Я що, ідіотка у тебе? Я у його френд, так? Гематос дурниці. Я навіть не знаю, де моя мати. Вона була? Вона є? Все. Нервова особа висловилась. Знаєш, я повинна поїхати на кілька днів. Спробую швидко повернутися. Що? Мені треба поїхати. Тобі треба лягти в ліжко. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що завтра... Заспокойся. Я дуже хвилююсь за тебе. Ці дивні люди, які тебе оточують. Історія з Гематосом. Дуже брудна історія. Я б не хотів, щоб ти в неї втручалась. А мама, вона повернеться. Коли? Незабаром. Я обіцяю.
серце. Куди? Не знаю. Не подобається? Чому ж? Подобається. С нами, я с тобой, а мы жить с нами, с нами жить.
Поки нас там частували, хтось в моторі поковертався. Хто? Там вже нікого не було. Хто-хто? Чорт я знав. Треба завжди так, коли мені щось потрібно. Добре, піду подивлюсь. Не заходь далеко. Гаразд. Сідайте. Я бачу, вам ще далеко. Дякую. Вам куди? Ми шукаємо садибу. Доктора Гематоса. До самого будинку підвести не можу. Там недалеко. Дуже дякую. Уявляєте, машина зламалася. Ви нам так допомогли. Це тут. На все добре. Звідки? А ви хто? Це не має значення. Я питаю, як ви тут опинилися? Я заблукала. Така спека. Візьміть. Вдома треба сидіти і не перегріватися. Що ви робите? Це ви що тут робите? Де я? Ви сидите на землі. Я журналістка. Це не підносить вас в моїх очах. Вас у моїх теж. Ви люб'язні. Ви не менше люб'язні. Я це знаю добре. Чому ви розмовляєте таким тоном? Я причини. Я шукаю доктора Гематоса. Якщо не секрет, навіщо? Не суттєво. Ризиковане заняття. Але я допоможу вам повернутися додому. Ні, я їду до доктора Гематоса. Почнемо з того, що ви давно вже, як я розумію, не їдете, а йдете. Але це не суттєво. Доктор Гематос нічого не втратить, якщо не зустрінеться з вами. Та й ви, я гадаю, теж.
І ще. Гематос дуже не любить журналістів. І близько їх до себе не підпускає. А тих, котрі пручаються, підвішує за ноги до стелі у спеціально відведеному приміщенні і тримає їх доти, доки вони не починають харкати кров'ю. Я бачу, ви з ним знайомі. Чи не доводилося й вам там висіти? Так. Буває, що маленька перепілка перекричить стадо буйволів. Ну, ходімо. Чого ж ви стоїте? Машину? Вже розігнався. Я прошу тебе, помовч. Стійте! Зачекайте! Чіпо! Стійте! Ви повинні провести нас. Ви помилились. Я не знаю дороги до Гематоса. Куди? Тепер куди хочеш. Ну що? Що-що? Піду. Подивлюсь. Вибачте, будь ласка, ми шукаємо маєток доктора Гематоса. Ви не змогли б провести нас до доктора Гематоса? Юлія! Все ж таки ви добралися. Ви тут живете? Далеко підете, Люба, якщо будете такою цікавою. Я вас дуже прошу, якщо ви справді знаєте доктора Гематоса, попросіть його прийняти мене. Ви не вважаєте, що зараз дуже пізній час? Так, але що робити? Відпочити з дороги. А вранці порозумітеся з господарем цього будинку. Як вас звати?
Ханна. Ханно, тут мій шофер. Не треба. Ми душитися. Ходім. Доктор чекає вас на терасі. А що це? Ви заблукали. Доброго ранку. Це ви? Немає сенсу представлятися, ми познайомилися ще вчора. Як спалося? Дякую. Сідайте. Отже, спочатку... Чого хочете ви, а потім, чого хотілося б мені. 15 років тому про вас писали всі газети. Що я роблю тепер? Які в мене плани, чим займаюся? Що їм на сніданок, а що перед сном? Тут на вас чекає розчарування. Хоча при деякій кмітливості можна зляпати статейку. А зараз про мої бажання. Пробачте за неввічливість, але нам доведеться розпрощатися. Як? Просто. Ось так. До речі, Чіпу, з вчорашнього вечора я не бачила його. Він непогано влаштований і нагодований. Зрозуміло. Ви проганяєте нас. Хіба? Я розумію, що наш візит не своєчасний, але мені б хотілося... Чого вам хотілося б?
Прийом у Ля Фуршет, ну, кажіть, або маскараду. Ні, не вгадали. Я не можу поїхати ні з чим. Я дуже шкодую, але вам доведеться повернутися додому. Що ви робите тут? Академія вимагає результатів. Як тільки результати будуть, академія їх отримає. Ідіть. На полігоні сторонні люди. Дівчинка надто цікава. Це вас не стосується. Я відповідаю за таємницю експерименту. Хоча мене це менш за все повинно хвилювати. Від цього залежить життя вашої... Це тим більше не ваше діло. Я це роблю заради тебе. Я тобі забороняю втручатися в моє життя. Дуже дне. Ви поводитесь дуже дивно. Я хочу сидіти там, де сиділа. Що це? Я ж сказав. Протяг? Будинок старий. Не все гаразд. Я чекаю вас. Через годину. Не треба, не треба. Будь ласка, не треба, я боюся, не треба. Заспокойся. Доктор допоможе тобі. Лягай, лягай. Я буду танцювати. Так, будеш. Не треба. Будь ласка, не треба. Боюся. Це швидко. На полігоні нові донори? Thank you.
Добрий вечір. Добрий. Чи можу я вас запитати? Так, звичайно. Де зараз знаходиться ваш водій? Який водій? Ваш. Де? А хто вам сказав, що він мій водій? Саме ви його так назвали? Так, але ви теж обіцяли показати дорогу і завезли чорно куди. Ну що ж. Подивимося, чим закінчиться ваша пригода. Подобається? Тут добре. Чудово. Я іноді приходжу сюди відпочити. Місток старий, скоро впаде. Скоро. А може завтра? Може і зараз. Це найкраще для щирої розмови, якої ви прагнете. Занадто міцні. Люблю терпкі вина. Мій батько любив робити сам. Я виріс у селі. Мені було нелегко. А ваші батьки, мабуть, турбуються, що ви зникли. Мені було нелегко добратися до вас. Ви, мабуть, надто багато чекаєте у відповідь. А між іншим, мені немає вам чого сказати. Те, чим я займаюся зараз, навряд чи зацікавить пресу. Я просто хотіла дізнатися. А ви знаєте, мої доці... Зараз, мабуть, стільки ж, скільки й вам. Вона з вами? Thank you.
куди ми йдемо? Чому ви мовчите? Я просто хотіла б зрозуміти. Навіщо? Навіщо ви тут? А ви? Досить! Попереджайте мене перед тим, як щось вчините. Я повинна щось вчинити? Ні. Ну, якщо вам захочеться побачитись з другом. Я не розумію. Я вас прошу! Нерви трохи здали. Ідіть. Все ж таки. Де ваш приятель? Я нічого не знаю. Гаразд. Бачите, мені треба з вами поговорити. Прошу. Ну, що сталося? Мені страшно. Так. Мені страшно. Чому ж вам страшно? І чим я можу вам допомогти? Чіпа зник. Я ж казав сьогодні. Коли? Не знаю, Ханна так сказала. Значить так. Іди до себе, зачинись і нікого не пускай. Я з вами. Негайно забирайся до себе і чекай. Та.
Там літає. Хто літає? Хто? Іди. Я прийду за тобою. Одягнуся і прийду. Справді. Справді. Це все, це. Ну що? Болять. Дуже болять. Нам негайно потрібен новий донор. Боляч. Йому не може бути боляч. Thank you.
Кро. Це моя кров. Хакві буде синім. Хакві буде спати. Я танцювала краще за всіх. Він подарував мені білу сукню. Хто це зробив? Настя, де ти зробила? Настя! Настя! Мені покажи! Завохни! Настя, де ти зробив? Хто це зробив? Настя, де ти зробила? Я не знаю! Він був живий! Він був живий! Живий! Він був живий! Настя! Прибери! Настя, це ти зробила? Настя! Він був живий! І ще всі живі. Він був живий! Він був живий! Настя, це ти зробила? Ваше кохання, мен. Сіпа! А що тут робиш, а? Ти ще й ти. Та невже! А я просто так, погуляти вийшов. Слухай, ти бачила, що виробляють наші дачники? Бачила, а ти без мене поліз. Ну ти теж не дуже хотіла мене бачити. Так, оближся. А, гадав, так? Слухай, давай звідси вибиратись швидше, а? Ні, от тепер уже ні. Тихо, не кричи. Мені здається, мене засікли. Давай підемо звідси тихо і вчасно. Забирайся геть. Потім зустрінемось. Я розумію, таксист їде в парк, так? А той доктор нічого, дядько. Висуватий, правда? Але, я гадаю, все інше в нього на місці, а? Я добу тебе не бачила, так я відпочивала. З цим доктором, так? А я тут розважався з одним глухонімим. З ким, з ким? Ну, це не має ніякого значення. Ти знаєш, класний хлопець. Глухуватий, дурнуватий. Досить! Іди до біса. Куди? Може, ти мені порадиш, як втекти з цього крематорію, а? Ну, іди, іди! Куди? Що це означає? Що сталося? Де ці люди? Ми всі тут здохнемо! І ніхто не зізнається! Він подарував мені білу сукню. Я танцювала. Та заберете її! Я танцювала краще за всіх. Я ніколи не ходила по цій землі, ти завжди була такою! Я питаю, де ця дівчина? Я тут. 10 років назад я прийшла до тебе. Тоді я сподівалася... Перестань! Ненавиджу тебе. Всі ці роки ми сидимо в одній бочці з лайном. Я тягала людське м'ясо для твоєї ляльки. Живе людське м'ясо. Ти цього не знав. Ти сліпий. Сліпий. Де Юлія? Вона нічим не краще за попередніх. І я не знаю, де вона. Не буде. Я бачив недалеко машину. Так. Ходім швидше. Я не піду. Ти іди. Я буду тут. Добре.
Тільки нікуди не йди. Чуєш, нікуди. Я тебе благаю. Я зараз, я швидко. Звідси.
геть звідси обидві. Іди. Мабуть, забула, коли здихала в багні, наївши 9 днів. Тоді? Тоді я була слухняною, тобі подобалось. Все. А тепер? Я сказав, геть звідси. Ти пожалкуєш. Вона пішла. Пішла. Чому біла сукня? Вона мене забирала. Не йди. Нічого не буде. Нічого не буде. А коли тут з'явиться хтось живих, ми розстріляємо їх за те, що вони не задають нас. Ми залишимось! Ми залишимось! Ми залишимось! Я згадаю про тебе. Я не хочу. Я боюсь. Ну, яка різниця? Сьогодні чи потім? Я не цього боюсь. Болю. Коли порпалась в чужих кишках, не боялася? Це інше. Не сперечаюсь. Що треба? Люблю випити. Слухай, а чого ти, власне, від мене хочеш, а? Та кому ти потрібен? Ну, тоді я пішов. А випити?
Може, якось іншим разом? Ні, я один не люблю. Ну, так, зараз, може, іще хто-небудь підійде? Тут немає нікого. Тобто як? Думаєш, я марно тут цілу добу сиджу? Зрозуміло. Безмежно радий, що тебе знайшов. Це нормальне людське обличчя. Вони ж тут усі. Усі дебіли. Знаєш, вони ж тут людей ріжуть. До речі, а там її нема? У мене все є. Я все. Все малював. Зараз, почекай. Ну, пішли. Ти серйозно? Пішли. Ти знаєш, я зворушений. Пішли, пішли. Чудово, що я тебе знайшов. Почекай. Заспокойся. Все буде гаразд. Почекай! Ти куди? Ти розумієш? Я обійшов всі! Всі ці чортові тунелі! І ніде! Ти розумієш? Ніде її нема! Ну добре, пішли, пішли. Ну пішли. Бачиш? Ніде її нема. Слухай, а вона жива? Якщо я її шукаю, значить жива. А ти якого сюди поліз? Слухай, друже, по-моєму, ти страждаєш на відсутність розуму. Ні, ти хороший хлопець. Дурень. А коли людина страждає на відсутність розуму, люди там грими. Тач.
Все буде добре. Я працював на нього все життя. На того, кого ти називала своїм батьком. Якби я відмовився, ні тебе, ні твоєї матері не було б живих. Вона намагалась втекти. Мені привезли. Це були останки. Не треба. Скільки їй було років? Більше, ніж тобі. Зараз. Значить, я ще маю в запасі час. У тебе його буде дуже багато. Ну, пішли. Стоїш. Навіть ходжу. От і добре. Велике вітання від нашого друга. Він вам телефонував, пам'ятаєте? Тільки от хвилювався. Як це вітання? Телефоном дійде чи ні? Що трапилось? Нічого. Дівчинку наказав не підпускати її близько. Я старалась. Він її пізнав? Здається, ні. Здається чи ні? Ні. А зараз зваж свої помилки і зроби висновок сама. Твій мозок висітиме на цій стіні, якщо ти затримаєшся довше, ніж мені захочеться. Це нерви. Заспокойся, Ханно. Давай шукати вихід разом. Ханно.
хочу разом з тобою. Не вигадуй. Ви їдьте, а я поки не можу. Ну, будь ласка, поїхай. Я не можу. Чому? Ти можеш виконати моє прохання? Спасибо! Спасибо! Спасибо!
Юлія. Я там був. Там купа журналістів. Твій батько. Батько. Вибач. Він привласнив собі відкриття Гематеса. Нас вважають загиблими. Більше іншого. Нічого не зміг довідатись. Ти сердишся на мене? Я люблю тебе. Подобається?